Я почти. Вень! Что? Милиция! Ничего себе у вас тут солярка. Да, да. Добрый день. Ты чего не хочешь интервью нам дать? Добрый день. А кто я такий? Кто, Юра, я такий, чтобы я давал интервью? Не, ну вы ж пишете в Фейсбуке. Ну що пишу? Я пишу свої думки. Ні, так ви свої думки. Ну що, Юра бере інтерв'ю, він гарний. Так ви свої думки розкажіть, ми ж нічого не кажемо. Ваше інтерв'ю опублікуємо на своєму ресурсі. То я ж розказую письмово це. Так озвучте нам на відео, не хочете? Та що я маю його озвучувати? Так воно, що ви тоді письмово озвучуєте? А? Ну думки свої. От учора я був на сесії, треба людям повідомити, що не зібралися ці депі і депутати. Понимаешь, вот я взял, написал. Я понимаю, а чего вы меня с друзей удалили? А? А чего вы меня с друзей удалили? Кого? Меня. Понимаешь, я был в друзьях. Я не веду сторінки, веде у меня людина мою сторінку, понимаешь? А, то це не ваші думки. Мої думки, ну я ж не вмію заходити і скидати це все. Я єдине роблю все це на флешку. Ми просто коли з вами потім... сиділи, то ви вміли. Ні. Коли я додався до вас, друзі, то ви мене додавали. Ні, Юра, ні. Дивися, я на флешку скидаю публікацію. Це тому, що мені розказував, що він з моєю мамою там діла творив, так? Ні, ні, у мене в тому сенсі, хто відкривав мені сторінку, понімаєш? Це є людина, яка... Запутана схема. А яка ж вона запутана? Так дивіться, сюди до вас людина теж прийшла, в нього 200 тисяч підписчиків, рекомендує вам зняти відео, розкажете свої думки, він опублікує, я ж не буду ваші думки там вирізати чи ще щось. Ну, я не знаю, які навіть, мої думки? Дивіться, навіть на флешку не треба скидувати, у нас камера сумує. Які мої, Юра, які, ну, які мої які? Думки? Ті, що ви пишете, дивіться, в мене є таке питання, ви пишете, що мер вас недолугий. Це не мер. Ну, хто ви? Це ну, не мер. Голова ТГ. Ну, сьогоднішній голова, да, сьогоднішній, не, номер один. А це, той, що послухайте, вигнали, то номер ні, два. Ні, я маю на увазі, що ви кажете... Понимаєш, вони одинакові. Подожди, дайте я задам питання. Ну. Ви пишете, що він недолугий. Так. Як ви це з'ясували? Як? По його діях. Ну, які його дії? Не ну, от які його дії? Розвитку громади немає. Ти пишеш це все. Ну, ти як? Пишеш. А як же? А? Звісно. Ваші думки... Та й нашого він, бачиш. Так, а на що ви пишете? Ти заставляєш. Давайте, подождіть, давайте все-таки поймемо. Як ви з'ясували, що він недолугий? Ну, це моє лічне, лічна моя думка. Що я він недолугий? Так. Да. Я зрозумію. Так, а чого ви, давайте озвучте. Озвучте, чого ж він недолугий? Там, він там громаду не робить, так? Да? Він не Євгенія, працює, це, грама це на громаду. Пахне заказухою. Юра, ні, Юра, я чистий як перед Богом, так і перед усіма. Мені нема кому служити. А ви якого Бога вірите? Як якого? В нашого Бога, православного Бога. Понімаєш? Ну я дивіться, в церкву не ходжу, ні одну, ні ту, це, ні ту. Це ви Божий, а не він ваш. Що? Дивіться, Бог не ваш, а ви його. Тому що ви діти Божі. Ну, я в цих ділах так не розумію. Я ну, вірите, не я віру в себе і знаю, що Бог у кожної людини повинен бути в душі. Це понятно. Понімаєш? А церква – це кооператив. Я вважаю так. Може, неправильно думаю, ще що. Церква – кооператив, а мер – недолугий. А мер – це такий самий кооператив, який збагачується за рахунок громади. Ну, то якщо дивіться, у церкву ходять… Ви кажете, що він збагачується за… Рахунок громади. Сам Ременюк збагачується, так? Так? Да. Ви зверталися в правоохоронні органи по цьому випадку? Да. І що вам сказали? Порушили 5 кримінальних справ. Ну, є вирок? Значить, наш кооператив слідчий... Подождіть, вирок є? Почекай, я кажу, ви знаєте, за слідчий... що особа, поки да не має вироку суду, да вважається... Да, да, за нашим якою законодавством. А ви вже кажете, що він збагачується. Ну, то це, видно по ньому, що збагачується. Це ви тільки підозрюєте. Дивися. Дивися, три сини, всі три мають квартири, не мають у Ладижині, не мають у Тосянці, а мають
дві в Києві і одна в Одесі. Есть. Скажи мені, пожалуйста. Откуда у вас ця інформація? Як відки? А це від нього інформація. Він подає декларацію, він там все викладає, що всі обезпечені машинами. Ну, може, йому більше нічого не треба, він громадою буде займатися. Якщо всі обезпечені. Ну, що я знаю. Я знаю, що... Вже йому більше нічого не треба? Ну, думаю, так. Ні, такі не можуть наїстися геть в грубу. А які можуть? У вас... Хорошо, от є в людей... Дивіться, з вашої коаліції, яка тут колотить громаду... Яка коаліція? Ну, ті, що збирають сесії... Вони мені аж десь ці всі коаліції, ну, ці всі. Серед них є Долугі, які можуть замінити Ременюка? Чи теж немає? А це вибор народу, це ж не так я... Так Ременюк вибор. Вибор народу на сьогоднішній день. А? Да, поки що він вибор народу. Ну, людина помилилася. Ви можете не відповідати. От ми купляємо. І цих депутатів, які не ходять на сесію. Почекай. Їх є ким замінити Ременюка? Там Долугі всі чи теж якісь? Це депутати хай рішають. Моя дивіться, думка. Дивіться, ви ж рішаєте, що Ременюк не Долугий. Я не рішаю. Подожі, ви на своєму особистому переконанні вирішили, що він не Долугий. По своєму особистому переконанню можете вибрати із цих депутатів якогось Долугого, який міг би замінити Ременюка? Це треба спитати того депутата, якого я виберу, і що він згоден на те, щоб я оприлюднив ці відомості. Я ще не назвав ні одної дивіться, особи. Я ж не говорю прізвище. Ну. Я говорю, скажіть, серед тих депутатів є хоч один недолугий? Є, і не один. А Долугий? Долугий є. Всі Долугі? Не всі Долугі. Тобто там в цій коаліції є і недолугі? Звісно, ну, Боже мой, так як у цих дровах. То ви, виходить, що захищаєте недолугих? Га? А чого ж я недолугих захищаю? Ну то ви кажете, що в тій коаліції є недолугі і долугі. Я ж не вибирав їх, вибрала їх громада. Як громада помилилася, як ти пішов на базар і купив яблуко, тобі всунули гниле. Це ви заходите здалека. Ні, то почекай, то що, я винен, що ти купив гниле яблуко? Тобі всунули на базарі гниле яблуко. Коли на виборах йдуть, всі обіцяють дуже гарно, дуже красиво. Дивіться, це понятно, я зрозуміло. Питання ж не в цьому. Ну, питання в цьому, оцього що вибору. Недолугий, от. Він недолугий і все. Що ви там ще пишете? Що напишу, що він не розвиває зовсім громаду. Яким чином він повинен це робити? Ну, це він програму, візьміть мою програму. Я йшов, як на вибори ми йшли. Я в курсі, що ви йшли на вибори. О, візьміть мою програму, почитайте, і порівняйте з його програмою. Ну, вашу програму щось народ не підтримав, правильно? Ну та й що я зроблю, як не підтримав? Ну, я ж їх за це не дорікаю. Треба. Не підтримали. Ну і до свідання. У свій час Чорновола не підтримували. До свідання. У свій час не підтримали Кармазіна. До свідання. Що, Кармазін не живе без цього? Живе. Ну його не підтримали. Була світла людина, яку... Ну понятно. Дивіться, давайте... Світло. Про Кармазіна то потім поговоримо. О. Давайте про Ременюка. Дивіться. А на що він мені? Я не хочу за нього говорити. Це ви пишете. Заборонив працівникам Ради покинути свої робочі місця для участі в робочій сесії. Да. Вони були в душі обурені, але не виконали протиправне дійство. Откуда у вас така інформація, що в них було в душі? Як що було? А вони казали своїм колегам, все, що все заставляє мене не йти на сесію. Кому, вони казали. Кому особисто вони казали? Вони казали, кому особисто, спитайте їх, кому вони казали. Ви повідомили, вам стала відома ця інформація, ви повідомляли правоохоронні органи по цьому випадку? Ні, я не зобов'язаний за все повідомляти. Ні, я ж не вирішую, ці факти знають питаю. Багато людей. Це не значить, що я зобов'язаний. Я, можу... я не говорю, що ви зобов'язані. Я питаю, чи повідомляли, чи ні. Ні, не повідомляли. Чого? Тому що люди в нас дуже слизькі. Коли прийдеш і його спитаєш, він говорить сьогодні так, а завтра, коли його спитають, він повертається і каже, а я не чув, і візьми його вщипни. А я, каже, не бачив. Отакі... ти мало стикався з такими людьми? Не знаю. Я, їх не... я наприклад, не стикаюся у... Де на 999 чоловік один знаходиться такий, що скаже, я бачив, а остальні кажуть, а я не бачив у цей час. От не бачив він. Коли ви в Париж? А? Коли в Париж? Дивіться. Дві квочки. Давайте я заберу, перетримаю, я ви в Париж потім.
У мене є за дерева. Я мушу їх пасти, бо це моє яєчко, моє питання на цілий год, бачиш? Я ж вам кажу, давайте я перетримаю. Ні, ти перетримуєш, ти так перетримаєш, як... Давай, виходь. Дві кулочки маю. Маю там 10 кулочок. Тебе через місяць десь поїдеш. Що? Через місяць десь поїдеш. На Париж не дуже є настроєння їхати чого. Во-первых, є така поговорка, побачить Париж і умереть. То, що там, по-перше, забастовки, небезпечні, політика така, нахай знаходить. Солодкому хай в Америку вам купить. А при чому, Юра, мені солодкий не дав копійки. Не дав, що на це. Через підставних перекидання. Ну це моя така особиста думка. Ну це твоя, я не можу тобі заперечувати. Бачите? Спитай кого, хто. Спитай Юру. Спитай Юру, він мене більше а вас знає. Кури з петухами? А? Кури з петухами? Один петух. Ну ось ж бач, курчата вийшли. А є яйця? Мені він кубатор на мене. Ну, я віддаю малому, тут же є оці мої сусіди. Та й, ну там десяток є. А по чому? Я не знаю, я роздаю, Юра, я не так, беру гроші. Так мені роздайте. А? Роздайте мені. Ну дам десяток, господи, підемо, я покажу, а ті скільки є. Та мені не треба показувати, скільки є. Можете дати десяток? Дайте. Конечно. Ні, то я куплю. Звісно, що зараз? Все, я жду. Знаєш, в будь-якому випадку треба кому щось давати. Я зараз став на таку вже стадію. Щеблину таку, так? Да, жизни, що я вже пора все роздаю. От прийшов вчора малий цей, що ходить до мене цей сусід. Євгеній Ілліч, це таке, знаєте, от прийшов, не і малий каже, ні-ні-ні, є, да. Чуєш, прийшов, каже, дядько Валера, у вас є вага. А я кажу, є, на що тобі? А я кожен день йду, збираю бузини, та й хочу важити, скільки він бідно назбирає тими ручечками. Він четвертий клас.